Закріпляю на станині сітку, щоб були ромби однакові, щоб було краще потім це перекладати. Натягую її. Тканину для сіток. Це Оля Гагадєєва, Юля, Галина Алхімова і Людмила Щеблєтова. Ну, в принципі, 3-4 людини ходимо, але це дуже мало і дуже повільна, звісно, швидкість плетення. І 24-ка, і 57-ма бригада, ну, тобто, прикордонники, 54-та бригада. Оце ми всім. Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття, українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положимо на нашу свободу і покажемо, що ми, браття, козацького роду. Повстанче, бою не відступай, а лента за лентою на бої подавай. Так краще, Маринський, повстанче, бою не відступай, а ворог атакує і преться, що сил. Юнак уже, щоб всі люди зрозуміли, що це важко. І кожен, коли прибігає, я хочу сіточку, а бажано 10, щоб вони побачили, скільки часу це займає, щоб хоч клаптик запустити.